Добрий день! Ласкаво вас просимо на гру Антилімбо у країні Швеція. Тема цієї гри символічна слоган для Швеції «Сильна, незалежна та сучасна». Це гра Антилімбо, проєкт малого партнерства, який координується організацією ГРЕМ Латвія у партнерстві з Мозаїк Швеція, Бесонов Outdoor Immersion School Бельгія. Цілі проєкту – посилити відчуття приналежності серед молодих українських біженців в Бельгії, Латвії та Швеції, налагодити їхній зв'язок з Європейським Союзом та його культурною спадщиною, за допомогою гейміфікації, цифрових інструментів, підвищити їх знання про європейську культурну історію, цінності, сприяти формуванню глибшого відчуття ідентичності з новим середовищем та європейським суспільством. Ласкаво просимо до шведської гри Антилімбо. Сьогодні ви зможете дослідити Швецію через її історію, географію, мову, винаходи та досягнення. Бути зеленим, до речі, означає бути сучасним. Тож, давайте вирішимо цю подорож разом. Лікатіль. Давайте просто скажемо ваше ім'я. Так, якщо хочете, щось, декілька слів про себе. Якщо хочете. Будь ласка. Мене звуть Степан, навчаюся в Орландо гімназії в Швеції вже 1,5 року. Супер. Мене звати Роман, в Швеції приблизно 10 років. Працюю. Мене звати Роксолана, я 4 роки в Швеції. Працюю модешмолєром. Чудово. Мене звати Віктор, я вже 3 роки в Швеції працюю. Меня зовут Эллиот. Меня зовут Фелисия. Добре, дякую. У цій грі буде 18 завдань. Для деяких завдань знадобляться знання, для інших командна робота та ваша креативність. Для окремих запитань вам буде дозволено користуватися телефонами. Тож, почнемо. Як я вже казала, ці питання вони не тестують прямо ваші знання. Тут розроблена ця гра для того, щоб ви і дізналися щось нове для себе. Тобто, і ви, і майбутні учасники цієї гри. Яка подія ознаменувала кінець епохи Швеції як великої європейської військової держави? 4 варіанти відповіді. Це Кальмарська унія, Полтавська битва, вступ Швеції до ЄС, хрещення Київської Русі. Є час на обговорення, що ви подумаєте, ви самі, якщо це може бути. У кінці я вас запитаю. В кінці вас прошу. До Євросоюзу відпадає. Полтавська битва була давно, хрещення Русі було давно. Після хрещення Русі вони ще там воювали. Полтавська битва також вони ще всі воювали. Після неї також. Кальмарська унія хіба. Вступ до Швеції це ж не Швеції до ЄС. До Швеції до ЄС. Коли в Швеції вступили. Добре, то тоді що це може бути? Який з 4 варіантів ознаменував кінець епохи Швеції як великої військової держави? На мою думку, варіант Б – Полтавська битва. Добре, давайте подивимося, яка відповідь правильна. Правильно, чудово, Полтавська битва. І чому? Тому що під час Полтавської битви на території сучасної України козацький ватажок Іван Мазепа об'єднався зі Швецією проти Росії в надії отримати більшу незалежність для України від російського контролю. Поразка Швеції під Полтавою ознаменувала кінець як шведських великодержавних амбіцій, так і спробу Мазепи, на жаль, забезпечити українську автономію. Такі справи історичні. Наступне питання. У якому році Швеція розірвала свій союз із Норвегією? Ну, подумайте, які тут можуть бути варіанти. Från Norge. Ну, німці вже воювали, коротше, з Норвегією, так? Так, 45-й рік не Це може 45 рік не може бути. бути. В 91-му році то запізно. 905 або 814.
Або 45-й чому? Мені здається, Ну, це... тоді ж була спільна. Що скажете, Віта, Степан, що в гімназіях тут вчать сучасної Дуже історії? Это чи ні? кінція. Колонізація в Швеція. гімназії вчать. 1900... Ні, 1814 рік. Це відповідь Що скажете? чи що? Мені Ваша частина. Еліот, Еліот. Фелісія. Что ты думаешь? Лиса. Нет. Б, скажем. Добре, тоді який ваш варіант відповіді? Вариант Б. Угу. Дуже цікаво. Давайте тоді. І дійсно правильна відповідь. Це 1905 рік. І такий невеличкий історичний факт. У 1905 році Швеція мирно розірвала свій союз з Норвегією після зростаючих політичних розбіжностей, що дозволило Норвегії стати повністю незалежною без війни. Наступне питання. Якому шведському монарху приписують закладення основ сучасної шведської держави у сучасному столітті? Які ж можливі варіанти відповіді? Густав Адольф, Карл XII, Густав Ваза або Володимир Великий? Закладення основ сучасної. Основ сучасної держави. Щось знайоме чи якісь у вас... Ходваза. Я думаю, що вас. За його часу тоді, наскільки я знаю, що дуже багато робилось всього. Геставаса, геставаса. Ну, план військовий. Це Стурмак Стілес припадає на 16 чи... Это Викинг. 16 століття Це це Вікінги. 1700. Так. І- Тоді мені здається, що не було Стурмак. Окей, коли затоплений був цей корабель? Так, музей Ваза. До Так. речі, 1620 ж якому, якщо 1620 були на екскурсії, 20-х роках, по-моєму, затоплення було. Ну він же років 300, напевно, по-любому. Ні, його витягнув недавно, ні? Але... В 1900-х роках його витягнули. Тобто хто це може бути? Хто був в основі? Як тобі здається, Віктор, із цих? Мене тут цікавить, а останній варіант це взагалі шведський монарх. Ну, це ж вже методом виключення можна когось виключати, якщо воно підозріле. Я вважаю, оскільки це український Я думаю, тест, що це визначаємо Густав. всіх Володимир. Виключаємо всіх. Як варіант, в тому числі. Ваза. Не може бути Володимир Великий, князь Великої Русі, основоположником шведської держави в 16 столітті. Так як в 16 столітті Володимир Великий не жив. Мгм. Хіба би могло бути, якщо б там міг бути Мазепа і міг бути Пилип Орлик? Так, То тоді... тоді я би ще так. подумала, а Володимир Великий ні. Тобто таке питання все ж таки непросте. Начебто і українське, Ну, тут ще можна прослідити. Густав. Мгм. Це- А може той, хто бився, і тоді була конституція при Пилипа Орлика, а там який був Карл? Звісно, до речі. То це воно все, це Густав. Це не Віктор, Густав, давай це тоді Карлі тобі були дамо. вже. Карли були? Так. Можливість. Говори. Ти казав. Густав Ваза. Густав Ваза. Спробуємо. Чи Я заперечуєте? хотела сказать, что это Густав Ваза. Густав Ваза також. Так? Чи... Я думаю, Карл. Я думаю, а. Ну, розділилися тоді у нас. Але нас більшість забула От Густава. вас. Справедливо. Степан Тизаков. І О! Густав молодці. Ваза. Молодець. Супер. Інтуїція, так ще знання. Твоя Казали. фамілія прикольна. Історичний факт. Густав Ваза став королем Швеції у 1523 році, після того, як очолив повстання проти данського панування. Його стали називають батьком нації, оскільки він централізував королівську владу і запровадив важливу податкову реформу та допоміг утвердити Швецію як незалежну державу. Угу. Добре, інша секція запитань. Яке найбільше озеро Швеції? Озеро Меларен, озеро Венен, озеро Ветен чи озеро Сіліан? Самое большое озеро в Швеции. Ответ Б. Скажи все. Ну, кого ви Меморан. можете обговорювати так, Ви- трішки, або ділитися якимось, Так. хтось щось чув. Ветен. Степан. Ветен. І Ти ж на це географію знаєш. Nej. Я теж думаю, що Ветен.
Так. Або Це вже Мелора. Це дуже Мелора. дітей. Такі питання не задавав. Мені перше зразу Мелора. Мені ветер. Да-да-да. Так, що? Що ви думаєте? Вирішуйте тоді, Можливо, ви десь яка проходили в відповідь. гімназії? Степан. Колонізація проходила. Зараз там може бути Густавія. Ты мне вот так вот делаешь. Тож, який варіант від вашої групи? Що ви думаєте? Мелора. Мелора. Окей, я теж так думаю. Ну, більшість. Найбільше Венер. озеро Ти скажеш. Венер. Это я вот А сказала. це А ты тоже говорил? Від Венери? Мгм. А Географічний що ви факт. Тихо Найбільшим говорили. озером Швеції є озеро Венер, яке також є найбільшим озером у Європейському Союзі за площею саме його поверхні. А де воно знаходиться? Не знаю. Я не скажу. Десь. Это не входит в вопрос. Добре, оце питання простіше. Яке море лежить на схід від Швеції? Варіанти відповідей: Балтійське. Північне море, Норвезьке море, Балтійське або Чорне. Чорне. Ви що? А что? Відчувайте, що Ем, чули таке. Балтійське море. Балтійське море. Погоджуєтеся? Да. Ви согласні? Вот Так что? где-то на схід. На восток. А, Ну, Польща там. Ну, з Польщі пливеш. да, Балтийская. Балтійське, да? Правильна відповідь: Правильно? Балтійське море. Географічний факт щодо цього моря, що лежить на схід від Швеції, це Балтійське море, велика водойма, що омиває береги Північної Європи. Наступне питання: який ширший регіон, що включає і Північну Швецію, в тому числі, населяють саме? Лапландія. Варіанти відповіді: Балтика, Лапландія, Сапмі або Нордмарк. Лапландія. Напевно, що Лапландія, так як це вимираюче. Та ні, там просто ця територія називається Лапленд. Але І там- їх це оці саме, оцей народ. Тут- Вони ж вимираючі народ. То вимираючи, тут іде Фінляндія, Норвегія, Швеція і трошки там Росія. Це є Лапландія. Що ви думаєте? Що скажете? Що скажете? Мы тоже говорим Лапландия. Ну, Лапландія. мне кажется, рационально понимаю. То есть Правда, что заперечиваете? вся вот эта территория. Да, А сами-сами, которые в Швеции, Це народ, Це, народ. це народ, населення. да, Так. то он может быть вот этот самый. Или... Не, ну это их язык. Сам. А, это их язык. Я думаю. Называется самый. Ну, Я это думаю. нет. Який ширший регіон? Тобто який регіон, який включає в північну Регіон. Швецію? Лапландія. Мова йде про регіон. Самый. Сапмі. Сапми. Сапмі. Відповідь С. Ну, І історичний факт. Самі це корінний народ саме Сапмі. Регіон, який охоплює північні частини Швеції, Норвегії, Фінляндії та частину Росії. Ви про це казали. Просто Мгм. почула. Тільки Це. саме не Сапмі. Не, тобто не з не Лапландії. Лапландія просто ми так чуємо і здається, Але в що мене на тому, навіть на цій кружці, яка є, то пише знизу Лапленд. фрік, який Фрік. фрюк Ну, ти це. для туристів. Яке українське село було засновано у 18 столітті шведськими поселенцями після Херсонська Північної Ну, війни Гомолевський. та досі зберігає сліди шведської спадщини? Це і Б. Гамма Свенсбі, Львівська область, Гамма Свенсбі, Херсонська область, Густа Ваза, Крим, Свєла, Полтавська область. Що скажете? Так як ми знаємо, що зараз Чи, хлопці, ви щось чули про Ні. такі? Ні. Ні, я Є. не знаю. А тебе будет сложно, если на шведский переводить? Нет? Це Гамма. Вопрос Ну, опять же, ж метод виключення, якщо два з одним, Мгм. гамма Свенська, скоріш всього, або Б, або А. Так, або Б, або А, як варіанти. І що відчувається, куди вони могли ці поселенці попасти? то Якщо є варіант від- Б. Б. Це є Херсонська область, це є село Зміївка. Добре. І там були 3 народи: це були німці, шведи, українці, які там населяли ці території. Але саме назва така більше йде шведська.
Гаммер Свенсбю. Добре, цікаво, давайте побачимо. Правильна відповідь це Гаммер Свенсбю, Херсонська область. Так, якщо Навіть ще цікаво, дотепер Там є репортаж у Готланді, вони мають своє радіо. І все, що відбувається в цьому селі, вони це все записують. зараз. І ведуть, Тобто воно було під окупацією, воно зараз звільнене. Мгм. І вони давали, тобто все говорили, як це має бути. І в 2008 році король Швеції, він був разом зі Відвідував. своєю королевою там, щоб йому дуже було цікаво, як це все там відбувається. І Люди, які говорять, там мова, тобто українська з суржик. діалектом, суржиком шведськими словами. І вони змогли Зберегти на ще території до України сьогодні, так. старовинну. Рахуйте, навіть років 300 вже чи скільки. тобто вони мають навіть свята. Це є свята українці, свята шведські. Воно трошки було зараз, то плюс-мінус однаково. Там, наприклад, Різдво або ще там чи Івана Купала і так далі, а тоді було по-різному. Тому так. Дуже дякую. І те, що вам щойно Роксолана розповіла, дійсно це село на півдні України, засноване в 1782 році шведськомовними переселенцями, яких було переселено з Балтійського острова Гюма. І воно відоме тим, що понад 200 років зберігало елементи шведської культури, як ми щойно почули, незважаючи на те, що далеко від Швеції. Наступне питання. Який шведський стартап, тож таке більш сучасно, став однією з найвпливовіших фінансово-технічної компанії Європи завдяки послугам «Купуй зараз, плати потім». Які ж тут можуть бути варіанти відповідей? Klarna, Sky, Spotify, SoundCloud. Ви обговорюєте трішки разом і потім... Ну, Spotify відпадає. Це та яка це Skype, ну, тобто Spotify це платформа музики. Скайп це просто Skype це SoundCloud онлайн теж музика. тобто спілкування. SoundCloud. SoundCloud. Це також музика, музика. Залишається Klarna. Klarna. Я так думаю, що ви думаєте. Все, я думаю. Це все-таки Ти думаєш Spotify? М. Ти можеш Spotify спочатку послухати музику, а потім заплатити? купуй зараз Понял потрібно. фроган. Купуй Да. зараз. Услуга фінансова. То ты покупаешь фошт, Оксен бетал. Ну, А, тільки Это Klarna. не то. Окей. Тоді відповідь яка? А? Klarna. Давайте Спробуємо. Я. Дійсно, це Klarna. Що це таке? Це, можливо, ви помічали, ви користуєтеся нею. Klarna була заснована у Стокгольмі у 2005 році просто 3 студентами університету та популяризувала модель оплати. Купи зараз, заплати пізніше. У певний момент Klarna стала найдорожчою приватною фінтех-компанією Європи. Ого. Найдорожче щось. Вот это стартап. Так, який шведський музичний продюсер, тому якщо музикою цікавиться сучасною, має найбільше пісень номер 1 у Billboard, ніж будь-який інший продюсер в історії, окрім Джорджа Мартіна. Варіанти: Avicii, Max Martin, Robin, Swedish House Mafia. Я думаю, що Avicii. Чому? Тому що По-шведськи звучить Swedish House Mafia. Так, але тут же продюсер, тобто музикальний Це музичний продюсер. продюсер. Так, це про нього більш навіть легше. фільм Що? зняли, якщо брати Avicii. Хто що слухає як сучасне Якщо він війшов в топ-1. сучасною музикою. Просто Тобто його ми не знаю. не знаємо, хто за нею стоїть. Тобто, коли це продюсер. Окей, добре, я підтримаю Руслану. Авічі також. Що скажете, хлопці? Ельот, А, що тебе кажеться? Авічі. Авічі, Віктор, Степан. Avicii. Подивимось зараз. Авічі. Спробуємо. Так тільки поки що одна помилка. Правильна відповідь. Знову правий Віктор. Мартін. Він починав, також, до речі, це відомо у студії на Freedom's Plan і писав пісні для Мадонни, Брітні Спірс, хіти, які ви усі їх знаєте. Просто, звичайно, ми зазвичай не А знаємо Авічі хто ім'я. був? Ну, діджей. А він був діджей, окей. І виконавець, тому але ж вони як діджей, я зрозуміла. Сучасний факт щодо Макс Мартіна. Він сучасний музичний продюсер, його справжнє ім'я Карл Мартін Сандберг.
створив більше хітів номер 1 у чарті Billboard, тобто ніж будь-який інший продюсер в історії, окрім Джорджа Мартіна. І завдяки великій кількості хітів і його успіху в чартах він тільки поступається гурту The Beatles. О, Тобто такий швед ваш зараз. Наступне питання. Що таке Альмедальсвека? Хто про неї чув? Де це проходить? Які варіанти? Це фестиваль їжі та найпівнічніше місце у Швеції. Б. Політичний форум та тиждень публічних дебатів у Візбі в місті на Готланді. С. Старе село вікінгів за межами Стокгольма. Д. Фестиваль зимових видів спорту, що проводиться в Оре. Старе село Вікінгів за межами Стокгольма, напевно, що виключаємо, так як це Альмедальсвекан. Тобто тиждень чогось. Ні, медал. Щось тут шведські знання допомагають, правильно? Шведської Чекайте, мови. А медаль це що не це? А ну. Старе село за межами. Фестиваль зимових видів. Фестиваль. Варіанти. Що це може бути? Що от ми бачимо там уже векан. Так, що зараз? Тиждень. Я думаю, Б. Я думаю, що це варіант Б. Варіант Політичний Б. форум Тут та у нас тиждень публічних Ель. дебатів в Везбі. Я Так, теж думаю Б. Б. І Романе. Вітя, Степан, за що ви? Як ви? Ну, логічніше Б. Так. Б, тому що ми бачимо Б. тут невеличку підказку у Звісно. назві, так? Ну, давайте спробуємо. Хоча б це один з варіантів відповіді, де є слово тиждень. Дійсно, це політичний форум та тиждень публічних дебатів у місті Візбі на Готланді. Він взагалі був започаткований у 68-му році, після того, як шведський політик Олаф Пальме виголосив промову з вантажівки у цьому парку. Захід проводиться у цьому середньовічному місті, що входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Під час Альмедальсвекон проводиться багато дискусій, семінарів і є семінарів безкоштовним для участі для громадськості. Добре, я думаю, що набираємо обертів ми поступово і переходимо до наступного питання. Який рух серед студентів у всьому світі надихнула Грета Тунберг? Що це може бути? А. П'ятниці заради майбутнього. Б. Година землі. С. Зелена олімпіада. Д. Врятуйте Арктику. То шведка. Грета Тунберг. Це оця Грета дівчинка, Тунберг. яка захищала публічно. За що вона виступала? За екологію весь час? Напевно. Пам'ятаєш? Не бачили? То Не знаю, мені що здається, ви врятуйте Арктику, там проти Плінії йшлося. Ну, там Так, теж так, так. виступало Щось. Думаю, де? Найбільш сильно. Година землі. Про п'ятницю заради Який майбутнього є таке рух особо серед не чув. студентів надихнула? Один на землі теж. Ну, про Грету ми взагалі тобто, чули. Зараз тільки важливо щось скомпонувати, підібрати, що за рух. Думаю, зелена олімпіада. Ні слова не виправдати. М? Вітя. Як? Що Зелена зелена олімпіада. олімпіада. Ну, врятуйте Арктику, ну, тобто серед студентів врятуйте Арктику. Ну, тако. Можливо, щось відбувається, Що якийсь скажете? рух. А. А студент. А. Є варіант, П'ятниця. пропозиція А. То що ви як група? Погоджуєтеся? Дамо? П'ятниці заради майбутнього? Ні. Я думаю, або година землі, або зелена олімпіада. В більшості, думаю, варіант це зелена олімпіада. Тобто це як студент, між студентами більш відомо, це олімпіада якісь. А олімпіади на тему, наприклад, чогось зеленого, тобто говоримо про навколишнє середовище. Так як ж Грета була захисником, чи надихнула своїм Ну, ви прикладом. інші тому, учасники. що У нас є два варіанти. Роман, ваш який? Я думаю, Це варіант це зелена і олімпіада. є варіант А. Всі інші. За що ви голосуєте? А чи С? Це. Все. Добре, подивимося. Раз де. О, А. П'ятниця заради майбутнього, молоде покоління. Так, круто. І
такий екологічний факт. Грета Тунберг було лише 15 років їй, коли вона розпочала свої кліматичні протести, які називався цей рух Fridays for Future із Швеції. І він надихнув мільйони студентів у всьому світі долучатися до кліматичних страйків. У 19-му році Грета Тунберг перетнула Атлантичний океан на вітрильнику, щоб уникнути авіаперельоту через викиду вилицю, тобто екологію. То вчора. Так, тепер вам буде питання, де ви можете попрацювати у групках. Ви бачите на це фото питання, ви бачите 4 місця зі Швеції. І спробуйте здогадатися, де вони розташовані на карті Швеції. Роман і Степан, ви разом. Роксолана і Віктор. Еліот і Фелісія. Ну, ти студент. Спробуйте, подумайте, що це на фото. І потім знайти на карті. Добре? Наш море. Угу. Що це може бути? Маленька підказка про ці місця ми сьогодні деякі. Говори. Ви чули про них. Тобто воно Це, взаємопов'язане. напевно, це озеро. Угу. Ну, але де воно? Селище. Тому це буде... Давай оце друге. Не знаю, мені чомусь на зоопарці похоже. Але там вода, ти бачиш? Ну, там є Це вода. може бути біля Кульмової Мальми. нема. Ні. Я думаю, Пронижник. що це Тобто, тут. Ти думаєш, тобто, що Там що ж е, домів? Під це будів? можна Ти що, подумати про ці місця, де ми чули щось, і в тому числі дізнатися щось нове сьогодні. Де це може бути розташовано? Це якийсь замок короля. Я думаю, що біля Стокгольма. Ну, башні є. А, ну да, там нема цієї башні. Ну, 4 фото є, 4 Давай спочатку, давай локації. перше шукаємо Помічайте біля води, їх, як де це приблизно може, що це може Сюди. бути так. і де воно. Ти одиничку. Ну, оці Озеро, я не замок. знаю, чи думаю, десь тут, от, вообще, в цій території. Там Медведь. холодно. Там знов холодно. Може, Це це може і якийсь- всередині бути? Ну, може бути. Листя зелене. Тут холодно? Можна подивитись ближче на це будинок? Можна, звичайно, така міста. Може це біля гори Бру? Ні. Там вода мала. Що це за... Це певно Візбі. Візбі. Може це Готланд? Ні. Може бути, чому ні? Там зруйнованих 2 оцих квадратних будинки. Вони зруйновані. А, дійсно. Може бути. Ну не знаю, давай Готланд. Готланд. Не від вас, блін. Добре, що ми бачимо на фото? Хто хоче? Які думки є? Я можу охарактеризувати перше фото. Ну, Це спробуйте. біля води. Мгм. Я думаю, що це схід, це узбережжя, це схід Швеції, напевно, що. Може і південь Швеції? Може бути південь, так як воно омивається. Я думаю, що це ближче Я до... думаю, Ну? що це біля Мальму, біля Сконе, оці райони. Так. Мгм. Це також може бути, не знаю, Кальмар, Південний Схід. Південний Схід, десь туди. Зрозуміло. Ми даємо напрямок Південний Схід. Добре, це про перше перше, фото. так. Хтось ще? Про друге, про ведмедя. Еліот, що це може бути? Перше фото. Фото чи? Один. На Готланд. Угу. Готланд варіант, так. Друге фото з ведмедем. Які варіанти? Що це? Віктор? Хто які? Ну, як у вас від команди, правильно? Чи якісь. Як ти думаєш, з ведмедем де може бути? Десь північний центр. Хоче медвідь, дерева, озеро. Так, вода. Так, вода. М, Північний центр якийсь може там є. Озеро м. велике. Еліот. Природа. Не знаю. Я знаю. Кальмар. А мета цієї гри сьогодні дізнатися, тобто щось нове. Велике фото ми бачимо такий якийсь старовинний замок чи стіни.
Ну це зруйновані частини стін. Так, частину зруйновано. Тобто Що це може бути? якась фортеця. Сіктуна. Окей. Сіктуна. Туна, якісь інші Нема. варіанти. Це не Сіктуна. Готланд. Готланд. Також ми думаємо, що це Готланд також. І останнє якась башня. Масштаб. Це башня, яка зроблена дуже відомим архітектором, який зробив, напевно, що 5 або 7 своїх проєктів в Швеції. Декілька з цих проєктів ми бачимо в Стокгольмі. Це такі, як, напевно, що паперові, я думаю, ці високоповерхівки, які ви вже бачили. Можливо, це він зробив, я не впевнений. І також ви бачили, можливо, скляні. Це такі високі будинки, як біля Шісти, напевно, У Стокгольмі. в Стокгольмі. Цікаво. Це, я думаю, що це один із тих самих архітекторів, який зробив цю башню, яка знаходиться, напевно, що в районі Єтеборі. Добре. Що це може бути? Я вам збільшу. Дізналися ми сьогодні разом, що перше це скансен. Оцей вид, де всі фотографуються, ведмідь у Ні, від мені. ведмідь. Перший це скансен у Стокгольмі. Там, де ми Це фото. другий, ви там де він. Ну, ведмідь, туди воно. Друге, це острів Форо Там, де біля Візбі. Біля Воно Готланда. цікаво тим, що ці природні новоутворення, які називаються раукар. Це Ці оці, природні Третьому новоутворення. попали і... Те, що здавалося замок, руїни, все це теж мало місця. Це Візбі. Візбі, Це там, де дійсно правильна Той. відповідь. І останнє це цей торс у місті Мальмо. На Єтеборі, У Мальмо. Ну, але близько. Близько і головне, що не в Стокгольмі. Так, це таке зараз вам креативне питання. Ми підходимо до кінця. Ваша шкільна їдальня переходить на вегетаріанську. Складіть приблизне одноденне меню, тобто сніданок, обід і перекус, так, які базуються на шведській моделі харчування, тобто Талрікс модель він називається. І щоб там був, перше, це все ж таки він вегетаріанський, але містить збалансований баланс білків, вуглеводів та клітковини. Можете використовувати телефон, подивитися цей Талрікс модель, так, і скласти приблизне меню. Сніданок, обід, перекус. Вегетаріанський і щоб був баланс оцих елементів. Можливо, вам буде цікаво включити з своєї національної кухні деякі страви сюди. Вегетаріанські вареники? Ну, хтось, можливо, Руслана, ти занотовуй, що може бути так, спільною відповіддю вегетаріанською. Там є пельмені вегетаріанські школи. Це Як ти думаєш? Давай. Хліб звариться. Хліб з варенням. Це буде сніданок. Да. Картопля. По цій Є ще системі, ідеї. по цій системі має бути типу, 50% зелені, Клітковини, тобто. десь 40% якогось риса, паста, крупа, картопля і так далі. Паста, до речі, також. І решту, скільки там, відсотків м'яса там якось. Білки. Ну, да. Білок. Ну це боби, у нас би був білок. Картопля Яєчня. це було б той от. І фалафелі, напевно, в фалафелі входить це яйце, щоб воно скріпило. Білок. Білок буде і жовток буде як жир. Трошки. А нам одну тарілку потрібно придумати. Так. Борщик без м'яса. Це ми вже напридумали, мабуть, Вже 5 тарілок на зробили. півроку вперед. Та може бути борщ? А чому ні? Ні, борщ ще шикарно. Ну. Без Так, м'яса? А без білок? м'яса, так. А білок? А там нема білку. Квасоля? Фасоля? Гороховий суп. Фасоль. Так в борщ кидають косу. Фасоль Ну, буде. квасоля має білок. Так. Добре, тоді давайте Це вже хіба на обід, не сніданок. приблизне меню. Але це меню для школи, це також. То борщ з хлібом буде.
Борщ із хлібом. Давайте тоді, будь ласка, що можемо запропонувати? Млинці на Мали сніданок. бокси. І молоком запив. Млинці з молоком на сніданок. Млинці з варенням. З варенням. Так, Це сніданок. це буде сніданок. Добре, наступне обід. Борщ. Обід буде фалафелі, боби, картопля. А може ще Я би казав бути на вечерю, то давай. або В школі вже не на вечерю. а може ще бути борщ із хлібом. Тобто це буде вибір, там же ж діти вибирають в школі. І потім у нас перекус має бути, правда ж, у школі? І що це може бути? Це буде у нас компот, молоко може бути, і фрукти. Супер. Дуже дякуємо вам. Ваше меню і є самим правильним. Ага. Тоді вареники, сало. Добре, зараз трошки математичне питання, але в тому числі ви маєте право самі обрати найбільш оптимальну відповідь. Ваша місцева громада, ваша комуна пропонує вам ферієйоб. Тобто це працевлаштування влітку. Низку реальних різних вакансій під час шкільних канікул, які ви можете обрати на місці. І вам пропонують декілька варіантів. 3 варіанти, 3 роботи пропонують на літо. Почитайте це, я просто так озвучу вам. 3 варіанти роботи. Щоб ви обрали фарбування та ремонт дитячих майданчиків протягом липня. Зарплата 150 крон на годину, 4 години на день, крім вихідних. Інша робота. Пропозиція спортивний тренер для літнього табору в червні. Зарплата 130 крон за годину, 6 годин на день. Третій варіант – надання послуг підтримки, супроводу людям похилого віку, будинку для людей похилого віку протягом серпня. Зарплата 200 крон за годину, 2 години на день, 3 дні на тиждень. Тобто якісь нотатки зробіть, щоб ви обрали, тобто хто, можливо, декілька відповідей, хто що обирає і чому. Думаю, Подивіться і на період, який, і яка зарплата, скільки годин, і скільки ви у сумі заробите. Я б спочатку вибрав спортивний тренер, напевно, для літнього табору в червні, так як можна десь поїхати в літній табор відпочити, щось подивитися, виїхати, скажімо, на тур. Зарплата 130 крон за годину, 6 годин на день, тобто ти заробиш з цих 3 варіантів, ти заробиш найбільше і відпочинеш. Після того пішов Після цього я би пішов в липні на роботу, 4 години на день, зарплата по 150 крон за годину. Тобто ось так. Напевно, що варіант номер 3 я б вибрав останнім, так як це потребує дуже багато уваги і роботи, відповідальної роботи за догляду Але 2 за години людьми похилого віку. Так, але це не... Тобто те, що я почула, все літо маєте намір працювати. Правильно? Все одно. Тобто, Ну так, це все звісно, літо, 3 місяці можна працювати. краще, звісно, зробити собі якийсь... Але я вважаю, що можна працювати, якщо іменно ось такий графік роботи. Ось такий графік. Це для молоді. Так, Він, досить е, непогано. Це досить непогано, погодинний. 4 години в день пішов, ну тобто чи 2 години на день. Це ок. Так. Степан, хочеш щось додати? Ідеальніший варіант, Який? який озвучили. Які озвучили? Віктор, як ти що скажеш? Що з цього ти обрав собі? Спортивний тренер. Спортивний тренер? Тільки одну роботу за літо чи Це вистачить. Всі можна. всі можна? Тобто всі, в принципі, замотивовані працювати з таким графіком. Ну, графік досить, якщо чесно, нормальний. Щадливо, ну це для Так, молоді. це дійсно Так. я вважаю, Думкою це моя про вас. думка, тобто червень, і липень, і серпень це досить такий люнкт, скажімо, без напрягу. Добре. Тоді ваш вибір, він є власним і він є найбільш оптимальним і правильним для вас. Добре, тоді передостаннє питання. Можливо, вам відомо шведське слово «лагом», яке відомо тим, що воно не має синонімів майже таких відповідних в інших мовах.
І також пояснює стиль життя. Поясніть, подумайте, що воно означає. І потім така підказка, спробуйте перекласти його на мови, які ви знаєте. Спокійність. Так. Лагом. Спокійність. Що ви думаєте? Кажіть. Добре, що означає це слово і як можна його дійсно перекласти? Достатньо. Достатньо? Баланс. Баланс, супер. Небагато і немало. Небагато і немало. Щось. В міру може бути. Так, в міру також може бути, так. Мій улюблений переклад, я вважаю, що не погоджуюсь з тим висловом, що немає перекладу на український. Мій улюблений переклад в міру. Мгм. Саме я для себе знайшла такий варіант. Воно означає саме стільки, скільки потрібно. Не надто багато, не надто мало. І воно описує як баланс, поміркованість і доречність у повсякденному житті шведів. І його часто так вважають важливою частиною шведської культури та способу життя. Добре, і останнє питання. Дуже важливо прийняття екологічно чистих рішень в сучасному нашому повсякденному житті. Швеція дуже добре в цьому розбирається. І як щодо вас? Чи ви використовуєте екологічний зелений підхід? І якщо використовуєтеся, наприклад, якими інструментами енергозбереження які ви використовуєте в вашому повсякденному житті? І наступна частина питання. Розрахуйте, нарешті ми їдемо до міста Візбі на Готланді, про яке ми чули неодноразово. Під час Альмедальсвекан, якщо ви виїжджаєте з вашого міста, країни, з якою ви родом, подумайте, для того, щоб залишатися екологічним та зекономити, де ви зупинитеся, як туди їхати, і для цього питання ви можете використовувати зараз телефони. Підказки. Стара в'язниця, паром, поїзд, велосипед. Це пішки йдемо. Найекологічніше. Це останнє питання. Подумайте, перша частина, які енергозберігаючі інструменти ви все ж таки використовуєте в своєму повсякденному житті. І якщо потрібно їхати до міста Візбі з країни Потрібно міста, як ви будете добиратися На краяку? і скільки це може коштувати? Я думаю, що це... Переробка сміття, потім у нас є електроавтомобілі. електроавтомобілі, менше Економія використання масла. пластику, тобто з шоперами ходимо. Чекай, не спіши. Шопери. А це що таке? Це Це такі тканинні пакети. тканинні ці Торби. сумочки. Торби, Так, так. торби. Якими ти ходиш до магазину, щоб не купляти пластику, для того, щоб менше використовувати. Таким чином. Енергозберігаючі лампи. Шоперами. Торба. Електроавтомобіль записав? Не знаю. Сонячні батареї, напевно, що входять до цього? Так. Тобто я Але електромобілі мають і плюси, і мінуси. Тобто воно не викидає, але з іншої сторони ці батареї вони дуже небезпечні для цього. Так. Одна батарейка, наприклад, вбиває 3 їжачка. Я проходила. Але їх утилізують. Так, утилізування батарей. Утилізування, так, також це проблема в світі. Але воно, чим не менше, воно дуже багато зараз допомагає в цей час, щоб... Вони розбираючі лампи. Так, енергозберігаючі лампи. Використання громадського транспорту. Це теж вважається як це. Ну, так, що так. Добре, то що ви скажете? Які
сучасні прийоми екологічно чистих рішень ви використовуєте в повсякденному житті? Ну, саме важливіше це переробка, сортування сміття, електроавтомобілі використовуємо, шопери для покупки, сонячні батареї, енергозберігаючі лампи і громадський транспорт. Супер! А якщо ви добиралися до міста Візбі, Готланд, влітку ми знаємо, що це проходить фестиваль політичних дебатів. Як би ви добиралися і який транспорт ви використовували? Ну, наприклад, я вибрала спочатку трамвай, з трамваєм їхала на вокзал, потім сідала на А з поїзд. якого міста ви їдете? Зі Львова. Зі Львова. Так, з Львова. Я трамвай, потім поїзд. Поїздом я їхала би до Варшави. З Варшави знову брала потяг до цього, як це називається, до Гданську. Угу. І з Гданська я би сідала на паром. Паромом плила до Нінесхаму, я так думаю. А можна напряму? Можна напряму до Готланду. І Тоді? там би брала собі велосипед і їздила велосипедом. А чому велосипедом тоді? Тому що це найбільш екологічніший вид транспорту. Дуже дякуємо, супер, цікаві, дійсно приклади, якими ми зі Швеції можемо поділитися. Що я можу сказати? Наша ігра закінчилася. Дуже дякуємо вам за участь. Я все ж таки сподіваюся, що ви дізналися, як історія, географія, культура та інновації Швеції сформували як Скандинавію, так і світ. Сьогодні ми згадали такі важливі історичні події, як Кальмарська унія та Полтавська битва. Відкрили для себе важливі місця та регіони Швеції, а також дізналися про внесок Швеції в музику та глобальні інновації. Ми також побачили, як молоді шведські голоси, такі як Грета Тюнберг, продовжують впливати на світ і сьогодні. Дуже дякую. Дякую вам. Дякуємо. Дякуємо. Звичайно, нам буде дуже важлива і ваша думка почути. І тут просто невеличке опитування. Можна зісканувати код, відповісти на опитувальник. Воно анонімне опитування, ваші враження від